мама для Галинки левеня із замші. Тож презент на іменини подарує завтра. Для дітей з вадами зору співробітники Суспільне Миколаїв записали та озвучили 11 казок. Нас організувала моя колега Ольга Руда, вона зібрала нас всіх і сказала, хто хоче брати участь у цьому проєкті. Ну, звісно, я погодився, тому що, як ви бачите, в мене мого є трошки невеличкі вади із зором, тому для мене ця тема, вона така, у серці трошки йокнула. Начитували казки миколаївських письменниць Галини Запорощенко, Віри Марущак, Тетяни Свірської. Проєкт назвали «Послухай казку». Ідея записати аудіоказки для дітей із зі зниженим зором була вже давно. За допомогою голосу, музичного супроводу, звукових спецефектів ми захотіли познайомити діток із творчістю миколаївських письменників. Твори записували та монтували на студії Українського радіо «Миколаїв». Задум втілювали працівники всіх редакцій. Дуже добрі і позитивні казки, адже важко людині, яка зазвичай начитує новинні сюжети, переключитись на казку, але так трошечки впадаєш в дитинство і починаєш згадувати, що треба там поміняти трошечки голос, тембр, і ну, воно вдається. Протягом тижня над музичним оформленням працювала звукорежисерка Олена Кисляк. Готові записи передали до спеціальної школи для дітей із порушеннями зору. Це єдина в місті школа, де діти поряд з тим, що вони навчаються, вони ще отримують лікування органу зору. От. І особливістю нашої школи є те, що в структурі школи є дошкільні групи. Ну, яка дитина не любить казку? Це те, що найближче дитині, це гра і казка. Тому, звичайно, що казка – це те, що діти люблять слухати. Відтепер твори доступні і пацієнтам дитячого відділення обласної офтальмологічної лікарні. Атмосфера аудіокнижок, коли дитина лікується, а лікується вона в ігровій формі, і це ще й на фоні гарного голосу, який читає казки, я вважаю це дуже приємно.